День медичного працівника уся країна відзначала 18 червня. Вітання приймали і медики Мукачівського району у великій залі райдержадміністрації. Дякувати вам, не передякувати, повинні всі мешканці Мукачівського району і всі, хто звертається до вас за допомогою. Низький вам уклін за те, що ви рятуєте людей, не дивлячись на ті умови, в яких ви працюєте. Кращих представників галузі охорони здоров'я району відзначили грамотами і подарунками від Мукачівської РДА та районної ради. Привітала своїх колег зі святом і головний лікар Центру надання медико-санітарної допомоги району, заслужений лікар України Вікторія Лані. Висловлюю подяку працівникам галузі охорони здоров'я Мукачівського району за їх непросте, але життєво необхідне професійне і людяне служіння, яке вони творять щодня, щогодини, щосекунди у надзвичайно складних умовах. Пані Вікторія зазначила, що найважливіше їхнє досягнення – збереження медичної мережі району та її медичного персоналу. І так вона нагородила грамотами не тільки найкращих працівників у білих халатах, а й слуг народу – голову Мукачівської РДА та голову районної ради. Також щиро подякували і Сергію Губченку, заступнику начальника головного територіального управління юстиції з питань Державної виконавчої служби, за сприяння в отриманні службового автомобіля у безоплатне користування. Насамкінець для медиків влаштували святковий концерт. Своїми співами та танцями їх привітали працівники культури району.